Фінальний турнір тривав протягом 2 днів. Першого дня відбулися півфінали. Лише у серії післяматчевих пенальті «Колос» переміг футбольний клуб «Канів», а УТК «Ятрань» – «Кам'янський Олімп». У поєдинку за бронзу зійшлися команди «Канева» та «Кам'янки». Рахунок у першому таймі відкрили футболісти «Олімпа». Далі переважно атакували канівчани. Однак втілити свою перевагу в голи їм удалося вже після перерви. Протягом 16 хвилин футболісти «Канева» тричі вразили ворота суперників. Гравці «Олімпа» лише змогли скоротити відставання до мінімуму – 2-3. А золоті нагороди першості виборювали «Колос» та УТК «Ятрань». До перерви футболісти «Вільшани» більше володіли м'ячем. Запам'яталося кілька дальніх ударів у їхньому виконанні. Гравці УТК «Ятрань» атакували рідше, але гостріше. Так, перед перервою вони ледь не відкрили рахунок після помилки голкіпера «Колоса». На перших хвилинах другого тайму ятранівці знову мали шанс забити, але не реалізували вихід сам на сам. Після цього тренер «Колоса» Михайло Щорс провів кілька замін, спрямованих на підсилення гри в атаці. Вільшанські футболісти заграли набагато гостріше, завдавши кількох небезпечних ударів. Суперники також не відсиджувалися в обороні. А на третій компенсованій хвилині «Колос» забив переможний м'яч. Євген Рабченюк дальнім ударом вразив ворота уманчан. Сама вдача була, ну, сьогодні хорошо всі ребята грали, тобто вийшли на матч, підготувалися. Дуже важлива гра була. Ну, сам в першу чергу президент, були великі амбіції команди. Ну, слава Богу, так вийшло, що виграли матч. Всі раді. Третє за останні 5 років вільшанський «Колос» грав у фінальній частині першості області серед команд першої ліги. І ось здійснилася мрія президента команди Олександра Кравця. «Колос» став переможцем. Сьогодні окреме спасибо ребятам, що вони вилазились до кінця. Суперник «Умань» був дуже серйозний і сильний. За счет самоотдачі ребят отримали сьогодні результат і довольні результатом. Учасні боротьбі, все повезло і ми виграли, бо ми, мабуть, були сильніші. Якщо бачили ви, то дійсно ми були сильніші. Я дав слово, якщо команда виграє першість і ми з першого місця виходимо, ми будемо грати вище лізі. Нагороди переможцям та призерам змагань вручили керівники Городищенського району та обласної федерації футболу. Найкращим гравцем фінального турніру визнаний капітан «Колоса» Назар Шмиголь. Наша команда – це «Колос» Вільшана, яка вперше стала переможцем, завоювала право наступного року брати участь у чемпіонаті області. Теж сподіваємось тут. Начальство, як кажуть, нашого району, вашого району, буде велику увагу приділяти зросту цієї команди. Я хотів би подякувати сьогодні господарям оцього спортивного майданчика, які вкладають душу, серце в те, щоб це футбольне поле було нормальне. Я думаю, що футболісти сьогодні не обіжаються. До речі, всі 4 учасники фінального турніру здобули путівки до вищої ліги чемпіонату області. Також відзначимо високу організацію змагань на Городищенському стадіоні. У цьому велика заслуга голови районного ФОСК «Колос» Олександра Яремчука. Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка Спорт».